У цьому будинку в селі Медведівці Трибухівської громади жив Ігор Мейхер, який знепритомнів у центрі комплектування в Бучачі, а згодом помер у місцевій лікарні. Рідних чоловіка вдома не застали. Староста села Галина Бабій сказала, вони поїхали до Чорськова забирати тіло. Він був хороша людина, спокійний, привітний, доброзичливий. Два роки тому ми давали повістку, поряд була з ним дружина і сказала так, він піде. Він пройшов медичну комісію, був повернутий, сказали, що в нього епілепсія. Я не знаю, як, яким чином, де він туди попав в ТЦК, я не можу сказати. Ми зателефонували до брата Ігоря Мейхера. Він повідомив, що ні він, ні мама коментарів давати не будуть. У центрі комплектування в Бучачі, де чоловік втратив свідомість, черговий Ігор Винниченко повідомив, що коментар дадуть з дозволу оперативного командування «Захід». Щоб отримати дозвіл, ми надіслали туди інформаційний запит. З центру комплектування Ігоря Мейхера відвезли до Бучацької міської лікарні. Пацієнт Мейхер Ігор Петрович, 1974 року, житель села Медведівці, доставлений швидкою допомогою у 17:40 у відділення анестезіології інтенсивної терапії із діагнозом судомний синдром. Чоловік був без свідомості, розповів завідувач відділу анестезіології Іван Іваніцький. Було після огляду всіма спеціалістами виставлений діагноз. Закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, під знаком запитання субдуральна гематома і був забій тім'яної ділянки, правої тім'яної ділянки голови. Зовнішніх таких ознак для того, щоб можна було сказати, що він був якимось чином травмований, не було виявлено. Нагадаю, через смерть Ігоря Мейхера вчора люди прийшли під Бучацьку міську раду, розповів голова міськради Віталій Фрейяк. За його словами, вони вимагали розслідування смерті чоловіка. Стосується Трибухівської громади, не Бучацької зовсім. Ми зацікавлені в тому, щоб поліція розібралася. Ми будемо контролювати весь процес розслідування. Ми вже цікавимося, які там моменти, всі причини. На своїй сторінці у Фейсбуці начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко повідомив, за результатами розтину тіла судмедексперт встановив, що чоловік, ймовірно, впав під час епілептичного нападу. Це й призвело до таких травм. Справу передають Державному бюро розслідувань. Також Тернопільська спеціалізована прокуратура зареєструвала кримінальне провадження через ймовірне перевищення повноважень військовослужбовцями Чорськівського районного центру комплектування. За це можуть ув'язнити до 12 років. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.